Черкаси стали прихистком для ще однієї родини переселенців. Успішний у Донецьку каратист В'ячеслав Суб'янін до Черкас разом з дружиною та двома дітьми вимушений був переїхати через війну. У них вона забрала найдорожче – затишну домівку та успішну спортивну школу. Утім, найголовніше – мрію лишила в серцях. У цьому вже переконалася Наталя Кириленко. Ще два роки тому родина Суб'яніних мала стабільну роботу та затишну квартиру. Зараз про минуле життя нагадують лише фото. Разом з дружиною та двома дітьми В'ячеслав вимушений був покинути Донецьк. Усе, аби діти не чули ворожих пострілів. Коли вже молодша почала говорити про війну, а їй це було тільки 4 роки, і вона почала в її словах постійно проскакувати «війна, війна, війна, війна». І на той момент я зрозумів, що потрібно щось вирішити для того, щоб зняти це напряження з них. Черкаси обрали випадково. Тут родина винаймає квартиру. На новому місці стіни хоч і чужі, кажуть, зате спокійні. Якось тут легше. Тут цей город мені якось прийшовся до вподоби. І одразу нас якось закрутило, то переселенчі якісь справи. І вже з 1 вересня я потрапила на роботу в 91-й садочок. Разом з чоловіком Тетяна виховує двійко дітей. Найменша Вероніка у свої 7 років уже талановита художниця. Є роботи по всій квартирі. А старша Анастасія вже із професією визначилась. Вона – майбутній соціальний працівник. Спочатку я хотіла поступати на психолога, але коли ми сюди переїхали, я зрозуміла, що треба якось теж допомагати людям. Що соціальний працівник теж допомагає людям, таким, як ми. Крім люблячої власної родини, В'ячеслав обзавівся ще й спортивною. Успішний донецький каратист та тренер не полишив своєї справи, якою жив у рідному місті. Відновити втрачену спортивну школу йому вдалося у Черкасах. Дуже важливий, мабуть, показатель був знання наше. Тобто, якщо, наприклад, я був владельцем якогось магазину, то я не зміг би уїхати і везти з собою магазин, товари, продукти. Я уїхав зі знаннями. Тобто, я привіз свої знання сюди. Щоденні тренування не змусили довго чекати бажаний результат. Вихованці В'ячеслава вже перемагали на обласних і всеукраїнських змаганнях. Добре завзятий, він дивиться, щоб ніхто не допускав помилок, а як помилка, то розповідає. Серед вихованців В'ячеслава і молодша донечка. Вона вже точно знає, чому займається карате. Тому що можна бути сильною, здоровою. Нікого не бояться. На досягнутому тренер не зупиняється. Серед найамбітніших планів – академія карате. Її тренер-переселенець теж хоче заснувати в Черкасах. Наталя Кириленко, Сергій Косенко, Сергій Резніченко. Віка новини.